обманний, бачимо, що всією командою якраз Ілічевич, майже всією командою пішов. Чурко. Удар! 3-0 стає рахунок в цьому матчі на 87-й хвилині. Чурко, який заробив цей штрафний, бездоганно його виконав і оформив дубль. Чурко, він то вихованець Донецького Шахтаря, його називали, коли він за другу команду Шахтаря грав, донецьким Роналдо. Чи зараз можна в контексті цих паралелі якраз порівняти з Бейлом, тому що якраз Бейл Шульга і теж в такому стилі виконує штрафні удари і той гол з гри, який він забив, також в стилі Бейла. Прізвисько футбольне можна і змінити. Прекрасно.